Усім привіт! Програма «Культ Лайф» продовжує культурно подорожувати. Наші міста прикрашає велика кількість пам'ятників, які присвячені історичним особистостям або визначним подіям. Вони статичні, величні, але деякі з них вражають своїм креативом, оригінальністю та незвичністю. І сьогодні деякі з них у нашому огляді. Ось сцена часів Другої світової війни у Туреччині. До речі, солдати зроблені в реальну величину. А це пам'ятник чорному привиду у Литві. Привид виповзає на містки порту з високо піднятим над головою ліхтарем, у якому ніколи не горить світло. «Зійди з шаблону» – американська скульптура, яку ви могли бачити в інтернеті. Скульптура зображує людину, яка відокремлюється від сірої маси. Дивовижні горизонти у Новій Зеландії вражають сучасним підходом. У міру наближення сталевий об'єкт видає свою тривимірність. Ні, ці буйволи не справжні. Це скульптурна композиція у США. Якщо ви вважаєте, що скульптурі непритаманний гумор, помиляєтесь. У Бельгії пожартували над поліцейськими. Скульптура встановлена в 1985 році, її замовив міський комітет Брюсселя. В Австралії стоять нескінченні сходи в небо. Безліч алюмінієвих сходинок складаються разом, створюючи нескінченний загадковий шлях. На Закарпатті також є скульптури, які розважають і веселять. 10 років тому завдяки Михайлу Колодку з'явився цілий ужгородський тренд на міні-скульптурки. Як от, наприклад, міні-скульптурка Ференца II Ракоці, визначної постаті в історії Закарпаття і міста Мукачева, зокрема, вождь національно-визвольної угорської революції 1703-1711 року, засновник першого пивзаводу на території України, це Мукачевський пивзавод в 1701 році. Цікаво і те, що в центральній частині міста Мукачево встановлено одразу три скульптури цьому видатному історичному діячу. Одну можна побачити на даху будинку, що знаходиться за адресою Пушкіна, 24. Інший – бюст роботи Пітера Матла, встановлено в дворі Мукачівської школи номер 3. І робота Михайла Колодка, яка також знаходиться у центральній частині міста Мукачево. До того ж, ця міні-скульптурка, хоч і маленьких розмірів, але не применшує велич його постаті. Ну і видно девіз роду і девіз війни «Cum Deo pro patria et libertate» – «З Богом за батьківщину і свободу». Ще один цікавий натяк на аристократичність і знатність цього історичного діяча – ось ці кільця. Раніше в містах на такі, ну трохи більші кільця прив'язували коней, ну а зараз вони пристосовані для залізних коней, тобто велосипедів. У такій невеличкій скульптурній формі втілена ціла історія міста і краю. Ужгородський скульптор Михайло Колодко своє місто прикрасив чималою кількістю робіт. Серед них «Свободка», «Швейк», «Вузол Кротона», «Ференц Ліст» і навіть «Джон Лорд». За яким принципом майстер вибирає теми – таємниця. Але кожна фігура заслуговує на увагу, та й за кордоном також звертаються до таких самих постатей. Наприклад, у Празі біля Карлового мосту розташована стіна Ленна. Сьогодні це одна з найбільш популярних сучасних пам'яток у місті, а в минулому стіна була далеко не веселим місцем. Тут виливалися емоції, відкривалися серця через повідомлення і любовні вірші та комуністичний режим був проти цього. І стіну кілька разів білили. Значення її стрімко зросло після смерті всесвітньо відомого співака і композитора, лідера легендарної британської групи «Бітлз» Джона Леннона. Через кілька днів після його загибелі на стіні з'явився перший напис для Джона Вінстона Леннона з прикріпленою поруч фотографією музиканта, що й поклало початок історії стіни Джона Леннона. Згодом місце швидко вкрилось цитатами з пісень, гаслами, що прославляли добро, любов і свободу. Люблять британську музику і в Ужгороді. Одну зі своїх міні-скульптурок Михайло Колодко присвятив Джону Лорду, лідеру гурту Deep Purple.
музикант зручно розташувався на перилах набережної міста Ужгород. У Мукачеві є скульптури, які дуже подобаються туристам, але присвячені вони не визначним постатям, а птахам. Одна з найновіших скульптурних фішечок міста – гусаки. Поки що в місті їх двоє – гусак-фотограф і гусак-турист. Обидві встановлені 10 листопада, в переддень Святого Мартина, який є покровителем Мукачеві. 11 листопада за традицією святкується День Святого Мартина. На честь 700-ї річниці почали встановлення таких скульптур. Всього їх має бути 11. І часто виникає, от хто будуть інші персонажі для нас, сюрприз, часто виникає питання, чому саме гусак і як він пов'язаний з Днем Святого Мартина. До речі, у більшості європейських країн запечений гусак – традиційна страва на День Святого Мартина. Дехто вважає, що гусаки якраз у цю пору набирають достатньо жиру для запікання. Тому саме вони прикрашають святкові столи. Свого часу у Швейцарії, Скандинавії і Німеччині гусак був універсальною мірою розрахунку. День Святого Мартина був днем, коли треба було оплатити всі борги. І тому часто розраховувалось у гусаках, а не в грошах. Ще є такі легенди, що Мартин – це колишній римський військовий. Його зображення як військового можна побачити, зокрема, і на ратуші, який навернувся в християнство і, відповідно, ходив, проповідував віру в Христа по території тодішньої Галії, Франції. І от проповідував він не як зараз священники в церквах, а в полі. І от, кажуть, під час однієї з проповідей, коли Мартин нагнітав, хотів сказати щось важливе, гусаки почали його сильно перебивати. Тоді Мартин зупинився і сказав, що Господь любить усіх своїх створінь, однак цих гусей він любить у запеченому вигляді. Ще одна версія, чому гусей подають до столу. Мартин страшенно не хотів приймати єпископський сан. І коли йому сказали, що насильно посадять на єпископську кафедру, Мартин ховався від процесії, яка мала це зробити. У хліві. Всі тварини мовчали, і лише гуси його видали. Кажуть, що після того він їх і перестав любити. Ну і ще одна версія пов'язує гусей і Мартина наступним чином. Так як Мартин був до навернення в християнство римським військовим, власне, ім'я свідчить про це Мартін Марціус, названий в честь бога Марса, а гуси, як ми знаємо, вони у свій час врятували Рим, ну і кажуть, що гусей часто пов'язували з язичницьким минулим Святого Мартина. Ну і запікання – це гусей, і подавання до столу – це як своєрідний розрив між язичницькою традицією Мартіна і переходом його в християнство. Здавалося б, такий смішний, наївний гусак. А скільки легенд є про цього птаха? Кожна з цих версій може бути як правдивою, так і навпаки. Головне, що своїм виглядом скульптури радують людей. Як же скульптор обирає тему? Чи вільний він у своїх задумах? Про це спитаємо у знаного майстра Петра Матла, чий пам'ятник Ілоні Зріні відомий всім мукачівцям. Є мистецтво і, звісно, є замовник. Церква замовляє церковну. Місто чи влада замовляє героїв якісь своїх. І потім саме любимо для митця – це вільна, ну, свобода. Коли він вільно може робити такі твори, які саме ближче до його серця і для його характеру. От я вирішив собі тут зробити такий маленький остров у своєму саду, там, де роблю ті роботи, які мені саме ближче до серця. Різні скульптури прикрасили сад Петра Матла. Каже, що влітку тут особливо гарно. Те, що скульптури можуть не тільки прикрашати наші міста, а й освіжати їх, думаю, стверджує польська скульпторка Малгожата Ходаковська. Вона створює цікаві роботи з бронзи, неймовірні фонтани, в яких метал і вода доповнюють одне одного. Трохи про технологію створення цих диво-фонтанів.
Спочатку вона вирізає скульптури з дубових стовбурів. Коли тільки починає працювати, важко уявити, як з величезної колоди може народитись витончена жіноча фігура. Але Малгожата, як каже, знімає зайве, шар за шаром, і ось перед глядачем постає черговий шедевр. Щоб створити фонтан, дерев'яну фігуру відливають у бронзі, а потім скульптор використовує уяву і вмілі руки, щоб струмені води доповнили її твір. Так в ангела з'являються невагомі крила, а у балерини – летюча спідниця. Взагалі, скульптори мають різні естетичні вподобання, кожен використовує різні матеріали, техніку і вкладає різний сенс. За кордоном, каже Ема Русин, більше люблять експериментувати. Це скло використовується в скульптурі, що, наприклад, нас не використовують. Метал, скло. Ми якось так, ця бронза так вчепилася до неї, до бетону, що не знаю чому. А от вони роблять сучасні речі, і вони такі космічні, такі гарні, і надихають людей, і цікаво, і щось нове. От, а бронза – це якось тяжке вже, я не знаю, воно вже втомлює. Але крім сучасного, існує і вічне. Є традиції, які не повинні зникнути, адже нас до цього часу вражають твори Мікеланджело. Скло би одразу у нас зламали, почнемо з того. Ламлять і бронзу. Ламлять і камінь, і дерево підпалюють, і залізуть на нього, і всякі гадості напишуть по ним. Ну, насчет сучасного мистецтва, я якраз приїхав тепер із Києва, і у нас лише тепер починається боти. Сучасне мистецтво пішло повністю до віртуального. Ми, які ще працюємо, бачите, із важкими матеріалами, камінь, залізо, бронза, дерево, оббиті всі пальці, порізані всі куски тіла, ми вже стаємо як динозаври. От є телефони, правда, ми ж не вертаємося всі до старих телефонів. Ми йдемо вперед і радуємося, що от по телефону можна все. Так само, щоб скульптура була цікава, що не тільки подивився і забув, а зараз хотілося прийти, там щось нове, щось цікаве. Ми навмисно співставили погляди двох митців, адже художник – то є цілий всесвіт. І чим більше різноманіття буде в нашому світі, тим життя буде наповненіше і цікавіше. Сучасний світ і вся мультикультура хоче унічтожити всі традиційні види мистецтва. А ми кажемо те, що по своїй суті цифра і програма, вона написана людиною. І ця людина у своїх діяннях, вона має границі. Тобто от і до. Він не може зробити і працювати в категорії вічності. А митець, коли доторкнеться до матеріалу, цей дотик, він якраз дає от дотик із вічністю, дотик із творінням. Ми коли працюємо, тоді от цей дотик спробуємо передати глядачу, який йде кожен день на площі. То є це маленька капля. Маленька капля доброти, яка і в такому обозленому світі якась доходить до людських сердець. Це велика місія. Нехай вас оточує лише позитив. Бажаємо, щоб ваші вихідні пройшли не лише весело, але й корисно. Це була програма «Культ Лайф» і я, її ведуча Еріка Кулібаба. Бувайте щасливі!